Доброго дня, вже доброго дня. Як почуваєте? Добре, добре. Вже здорово. Доброго дня. Бачите, стільки людей до вас не добрати. Раді бачити вас. Навзаєм. Бажаю здоров'я. Як ви? Поправляємось. Молодці. Молодшого сержанта. Дякую за слово. Дякую. Вітаю вас. Народу України. Дуже дякую. Дякую. Мам, що знаєте? Дякую. Ви дуже. Служу народу України. Дякую. Служу українському народу. Дякую за слово. Бажаю здоров'я. Доброго дня. Ну як ви? Що? Усміхаєтесь, значить, все начебто. Все очком. Все очком, так. Найголовніше. Молоді, але... Все нормально. Вітаю вас. Дякую народу України. Дякую за службу. Вітаю вас. Дякую. Слава Україні. Дякую. Де лежить? Все нормально. Вітаю. А все нормально, не треба. Відпочивайте. Дякую. Да. Набирайтесь сил. Іде. Потужно повертаєте наших бійців. І не тільки на фронт, а перш за все повертаєте їх до життя і до рідних, близьких, і на фронт. І все це дуже важливо. Вітаю вас. Дякую. Дякую вам, пані Кобич. Служу українському народу. Дякую. Олександре, вітаю вас. Дякую. Дякую вам. Служу українському народу. Дякую вам. Дякую. Служу українському народу. Дякую. Вітаю. Служу українському народу. Дякую.